Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде повідомив, що коаліція передасть Україні значну кількість винищувачів F-16, і тут ключова інформація, з новітнім озброєнням, яке може застосуватися далеко за лінією фронту, цитуємо міністра закордонних справ. Я переконаний, що Україна має посилювати і свій ударний потенціал, завдавати ударів за лінією фронту. І це одна з причин, чому ми дуже раді приєднатися до коаліції з F-16, де ми будемо передавати оновлені норвезькі F-16, які в хорошому стані, сказав міністр. За його словами, Норвегія разом з данськими та нідерландськими колегами також проводить і підготовку українських пілотів. Ейде повідомив, що має досвід в обороні і знає, що F-16 дуже потужна платформа і все залежить від того, як її оснастити. Цитуємо міністра. Безумовно, це дуже просунута технологічна платформа, але головне ще й система озброєння, яку можна навісити на платформу. Тому в цілому, як система, це буде значний внесок. Тому літаки, які будуть у льотній спроможності, вони будуть із найновішим озброєнням, додав міністр. Хочу вам нагадати, саме Данія, Норвегія і Нідерланди – це ті коаліціанти, які, звісно, з згоди Сполучених Штатів Америки надають нам понад 6 десятків F-16. Це буде, зрозуміло, не одним траншем, це буде поступово. Тривожить інше те, що коли Володимир Зеленський згадував про авіацію F-16, він казав, що в цьому році, 24-му, ми отримаємо лише 10% від того, що нам обіцяли. Нескладні арифметичні підрахунки нам підказують, що з тих 61 F-16, 10% – це є 6 машин. Я не знаю, будемо говорити з військовими експертами, наскільки 6 F-16 можуть щось, не змінити так точно на фронті, але як якісно можуть допомогти, це ще те питання. Ну і про Кринки хотів би 2 слова сказати. Суть в тому, що вижать окупанти на лівому березі, тому що самі ж повідомляють, що Збройні сили України зуміли на 500 метрів просунутися західніше від Кринок, тобто розширити плацдарм. Ми розуміємо, що це є проблема для них, і вони... Ось ви бачите зараз на фотознімок супутниковий. Ось зеленим, світло-зеленим кольором – це наші позиції. А от синеньким на захід від Кринок, від наших позицій – це є свіжі проходження наших оборонців і свіжі просування. Що це означає? Це дуже добре, що ми можемо вибивати ворога і розширювати саме фронт на лівому березі. Хоча хочу зазначити однозначно, що це дуже і дуже важка робота, дуже і дуже складно нашим там хлопцям, героям, тому що надскладні умови, і звичайно ж це дається великою кров'ю. Оце от вигризання нашої землі від ніг окупантів. Давайте більше говорити про те, що, до речі, відбувається в Росії, тому що там в Оренбурзі, очевидно, кричали, що Путін помоги. Путін не те, що відмовився приїхати, але й не дуже допомагає. Про це поговоримо з нашим гостем. Це є опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Ігор, здравствуйте. Здравствуйте. Игорь Александрович, мне кажется, что как-то есть связь о том, что город назвали Орск, потому что это Орск, что там происходит. Вот сейчас известно, что жители поселка под Оренбургом сами построили дамбу, которая спасла их жилье от затопления. Вот они сами все делают, эти люди, и одновременно мэр Орска сообщает, я даже не хочу цитировать, давайте послушаем, что он говорит. А сейчас с семьей уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат. И он сейчас там работает. Я горжусь тем, что мои дети всего добиваются сами. И я этого, кстати, ни от кого не скрывал. А моя жена всегда со мной и вместе со мной переживает эти трудные времена. Игорь Александрович, как воспринимать этот сюрреализм? Потому что мэр Орска пытается объяснить трудности в регионе тем, что его сын в Дубае, и там очень жарко, ему тоже очень сложно. Что я могу сказать? Есть, конечно, прямая связь между тем, что дамба, которая была построена за 10 миллиардов, или там за миллиард, если не ошибаюсь, да. Дамба, которая стоила миллиард, ее прогрызли мыши. Сын в Дубае,
самому этому мэру Орска очень тяжело. В этом есть, безусловно, связь. А общим знаменателем всего этого являются две вещи. Это коррупция и война. Коррупция – это вечный знаменатель, потому что дамба, которую прогрызли крысы, это другое имя коррупции. Это оборотная медаль коррупции. Результат коррупции – это сын в Дубае. Но это непосредственно, так сказать. То есть, скажем так, какая-то часть денег действительно пошла на эту горку, которую насыпали, а основная масса денег пошла на оплату пребывания сына в Дубае. Вот. Ну, а что касается в целом отношений российской власти и отношения Путина, то он занят, он занимается убийством граждан соседней страны, ну и заодно утилизацией своих собственных граждан. Вот такая вот формула этого наводнения.